Полонених таки відпустять. Радники-лідери в нормандського формату домовилися про обмін полоненими. Про це сьогодні під час прес-конференції розповів заступник керівника Офісу президента Вадим Пристайко. Нагадаємо, 12 липня відбулася зустріч зовнішньополітичних радників гарантів держав та урядів. В ній взяли участь 4 делегації – українська, німецька, російська та французька. Представником від України був Вадим Пристайко. Він заявив, під час зустрічі попередньо затвердили обмін полоненими у форматі 15 на 15 чи 10 на 10. Кого саме обмінюватимуть, не уточнив, розповів. Цим питанням займаються омбудсмени та представники сторін у Мінській групі. Як ви знаєте, наша омбудсвумен сьогодні перебуває в Москві. Вчора була зустріч тут, в Україні. Оці люди ведуть безпосередньо розмови, конкретні прізвища, люди, де передається, протоколи і все інше. Існує паралельний трек, який відбувається в Мінську, в Мінській групі. Є спеціальна одна група гуманітарна, яка якраз і займається обміном цих людей. Я намагаюся не втручатись в роботу цих команд, тому що це чутлива тема, це персональні історії кожної людини. Задача радників глав держав і урядів – зіштовхнути з мертвої точки, в якій зараз вона перебуває.